Харківського бізнесмена напередодні пізно ввечері вбили в цьому ресторані. Близько 23-ї години до 42-річного підприємця підійшов невідомий, зробив три постріли з пістолета з глушником у тулуб, кинув зброю та втік. Сьогодні в ресторані порожньо, відвідувачів немає. На двох поверхах будівлі всередині також жодної живої душі. Весь персонал зачинився на кухні, коментарів не дають ані працівники, ані керівництво. Єдина людина, що потрапляє до об'єктивів – охоронець закладу, але він так само небагатослівний. Скажіть, а стрільба була у вас? Не знаю я нічого. А ви дежурили наче? Ні. Ярослав Бісага – доволі успішний бізнесмен, випускник ХАІ. Він очолював компанію «Омега Автопоставка». На національному рівні підприємство займалося торгівлею автотоварами, а також автоперевезеннями. За майже 20 років існування компанія стала одним з найкрупніших постачальників запчастин на вітчизняному ринку. Сам Бісага та його колектив отримували дипломи за трудові досягнення від місцевої влади. Новина про загибель Бісаги вже з'явилася на сайті компанії, але жодних коментарів поки що там так само не надають. В міліції ж вже встановлюють обставини вбивства. В настоящий момент совместно с прокуратурой проводится ряд оперативно-розыскных мероприятий по установлению и изобличению данного фигуранта в совершении преступления. Данный факт внесен в єдиний реєстр по статті 115 Уголовного кодексу України. Зараз триває досудове розслідування. Його хід контролює прокуратура області. При цьому це вже не перший подібний злочин у Харкові за останній рік. У січні в Московському районі невідомі розстріляли бізнесмена, коли той у власному автомобілі їхав додому. А за півроку до цього на Данилевського був розстріляний молодий підприємець Самвел Олексанян. Так само в автомобілі, коли він в центрі міста серед біла дня очікував дружину. Знайти кілера в слідчому управлінні обласної міліції обіцяли ще наприкінці осені. Навіть говорили, що є зачіпки. Але до сьогодні жодних результатів по обох справах немає. В обласній прокуратурі кажуть, що розслідування триває й досі. Світлана Сірик, Володимир Борох, агентство телевізійні новості.